Вітаю вас, як звикло в цю пору семестр в ефірі ТРК Львів. Усі новинки та цікавинки з освітнього життя нашого міста на сторінках нашого тележурналу вже за мить. Залишайтеся з нами. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Про це знає кожен, а от незнання власних прав значно обтяжує життя. Тож на що мають право студенти? З'ясуємо у сюжеті. Кожен, хто був студентом, з приємністю згадує ці роки як найкращі у житті. Хто студентом є нині, може й не дуже цінує, але насолоджується яскравим, насиченим життям. Втім, студентський період – це не тільки вечірки, друзі, нові знайомства та враження. Це, що головне, лекції, семінари, практичні сесії. А для кого ще й робота, самостійне життя, сімейні клопоти. І ось тут студенти часто забувають або й не знають своїх прав, які покликані полегшити їм життя. Права студентів нерозривно пов'язані з таким поняттям, як правова культура людини взагалі, її освіченість і моральність. Адже студент – повноправний член суспільства, тому повинен вчитися захищати свої права. Я не знала, я таки просто ще не цікавилася, бо ще просто не доросла. Я знаю, що піду по студентському на проїзд у поїздах і в трамваях. Більше я нічого не знаю. Про допомогу тут матерям є, як бачу, що ну це я ще чула, в мене одногрупниця ж має дитину, а так то… Бо я тут такі перелік, що я ним переважно не користуюся. В трамваї поїздити по студентському, там на поїзді, квитки. Що маємо пільги на кінотеатр? Наприклад, як в кіно йти, то там може це і по студентському трохи дешевше вийде. Студентський, можна їздити наполовину вартості ціни, ще не знаю. Я не знав, що є така пільга, як допомога там, наприклад, при… Ну, от, наприклад, якщо є матір одиначка, то цей, там якась допомога йде. Не знаю, які пільги мають студенти. Перше, що мав би взяти в руки студент, який бажає усвідомити повноту своїх прав – це закон про вищу освіту. Важливо також познайомитись зі статутом свого вищого навчального закладу, який містить конкретні вказівки щодо дій адміністрації університету у різноманітних випадках, в тому числі і в обставинах порушення студентських прав. Крім того, студенти мають право і на соціальні пільги. Пільги, які надаються студентам вищого навчального закладу, можуть даватися по місцю розташування, наприклад, гірське, по стану здоров'я, ну або за додаткові знання, які вони мають. Зокрема, хто має хороші здобутки в науковій сфері. Багатодітні сім'ї, пільги в тих, якщо в когось є серйозні захворювання з певних регіонів країни. Деякі є цікаві, що ну, не чула навіть. Допомогу у зв'язку з вагітністю – це перший раз таки чую. Не чула, що не чула, хоча в мене одногрупниці одна вагітна, одна вже другий раз вагітна, і ніхто нічого такого не говорить, ну взагалі навіть натяків немає. Значна частина з них приїхали з інших міст, з інших місць, проживають в гуртожитках, зареєстровані тимчасово в гуртожитках, і, очевидно, значна частина з них не знає про те, що вони мають право на рівні з тими мешканцями, студентами, мешканцями міста Львова, на рівні з ними мають право на усі види допомог, які можна отримати з міського чи з державного бюджету. Тому сьогодні я не хотіла би перелічувати зараз усі ті допомоги, які вони можуть отримати з державного бюджету. Однозначно, це може бути допомога у зв'язку з вагітністю і пологами, яку вони можуть оформити за місцем реєстрації. Триває третій місяць студентського навчання. Багато студентів проживає у гуртожитках і, очевидно, значна частина не знає про право на отримання допомог та субсидій, які можна отримати з державного або місцевого бюджету. А ще про допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, на дітей одиноким матерям-студенткам, допомогу малозабезпеченим сім'ям – і це ще далеко не все. А для отримання детальної інформації про різні види соціальних гарантій студенти можуть звертатись за консультаціями до відділів соціального захисту за місцем проживання. Студенти є також мешканцями і нашої держави, і міста Львова. Хочу наголосити, тому що ми маємо вже дзвінки і від керівників житлових господарств, підприємств, я маю на увазі тих керівників, які нараховують плату за проживання в гуртожитках. Мова йде про студентів, які зареєстровані у місті Львові, оскільки вони тимчасово мають реєстрацію в місті Львові, вони, звичайно, можуть скористатися з такої послуги, як надання житлової субсидії. Особливо хочу звернути увагу тим студентам, які не отримують стипендії. Вони також, не отримуючи стипендії, мають право звернутися за призначенням житлової субсидії, в тому числі і студенти, які навчаються на платній формі навчання. Є тут нюанси, я зараз підкреслю.
Студенту для того, щоб отримати субсидію, потрібно звернутися в відділ соціального захисту, якщо лісотехнічний університет, то Франківський район, то за містом своєї реєстрації, там, де який на територіальній до територіальної приналежності, якого належить гуртожиток, де він зареєстрований, подати заяву. На підставі паспорта ідентифікаційного номера подається заява. Працівники відділу соціального захисту замовлять відповідно у житловому господарстві довідку про нарахування плати за послуги. І таким чином призначається субсидія. Львів – місто молоді, студентства, адже тут зосереджено чимало вищих навчальних закладів. Відповідно, щорічно в часі навчального року в місті активізується студентське життя, яке складається не тільки із основних освітніх питань, але й соціальних. Тому молоді корисно було б знати, на які види соціальних гарантій може претендувати студент відповідно до чинного законодавства. Танцюють, співають, грають на сопілках. Протягом 30 років зразковий вокальний ансамбль «Намисто» тішить своєю творчістю не лише українського глядача, але й глядача за кордону. Про те, як святкували свій 30-літній ювілей учасники та випускники ансамблю, далі у сюжеті. Послухай музику землі, з найвідоміших молодіжних вокальних колективів Львівщини відзначив свій ювілей. Зразковому ансамблю «Намисто» виповнилося 30 років. З нагоди свята співоча молодь зібралася разом, аби відсвяткувати, поспівати та просто зустрітися. У нас 30-річчя будуть виступати абсолютно всі дітки. Від найменших, які прийшли в цьому році, вони в нас специфічні, ті дітки, ну, взагалі маленькі, специфічні, тому що вони перший раз виходять на сцену, вони будуть бачити і маму, і тата, і можливо всякі бути, бо тому що це є діти, але вони мусять залучатися до сцени, так як це і наше свято, 30 років, і вони мусять долучатися, і всі дітки абсолютно від найменших до найбільших будуть приймати участь в цьому концерті. І ще, у нас будуть гості, це є наші випускники, які будуть теж співати будуть з нами, будуть нас вітати і будуть з нами співати. Вони дуже завжди хочуть приходити до нас, тому що дзвонять часами. У вас свято, ви коли нас будете кликати? І це є дуже приємно, що не забувають, що приходять завжди. Колектив налічує більше 60 учасників віком від 5 до 18 років. В репертуарі ансамблю – народні та обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, пісні українських композиторів. Невід'ємною частиною колективу є ансамбль сопілкарів. На заняттях вихованці колективу вивчають музичну грамоту, гру на сопілці, особливу увагу приділяють вокалу, ансамблевому співу та хореографії. Ансамбль «Намисто» вже працює 30 років. Я в ансамбль «Намисто» прийшла на 5-му курсі консерваторії, коли вчилася. І сама організувала. Спочатку було дуже мало дітей, приходили по... Було 10, було 15, маленькі групки були. Поступово намисто почало розростатися. І на перших порах я просто ходила по школах, шукала дітей. А вже пізніше дітки приходять самі і самі просяться, хочуть співати. А в цьому році це взагалі перевершило всі роки, що було. Тому що в цьому році ми маємо 77 дітей. Колективі. Це і 4 вікові групи, починається від 4 років, навіть є менші, які ще не мають 4 рочки, але вже приходять до нас співати. Ми тут гарних пісень співаємо, танцюємо, займаємося хореографією, а також граємо на сопілці. Ми тут дуже багато подорожуємо, ми їздили і в Прагу, і в Брест, і в Польщу. Свято вихованці підготували великий підсумковий концерт. Готувалися усі – від наймолодших до найстарших. Концертна програма вміщувала більше 20 номерів. Співали стародавні народні пісні, лемківські народні, обрядові, грали на сопілках та танцювали.
цей колектив я ходжу з 3 років. Взимку ми колядуємо, весною ми водимо гаївки. Я тут знайшла нових друзів, мені тут дуже подобається. Наша вчителька, вона нас вчить українських звичаїв не забувати. Ми тут граємо на сопілках, виступаємо. Я вже тут багато років навчаюся, я сюди прийшла в 6 років, мене мама привела. Я тут дуже красивий ансамбль, у нас дуже красивий керівник Марія Васильівна. Ми її дуже любимо. Ми співаємо дуже старовинні пісні, де ніде ніхто не чує, що ми їх від душі співаємо, від цього серця. Ми ще граємо на сопілці. Граємо на сопілці деякі пісні, ті, які ми співаємо. Я в ансамблі вже 9-й рік. Насправді мені дуже тут подобається. Я є одна найстарша учасниця ансамблю. І не знаю, чомусь мене тут щось тримає, якась сила. Мабуть, тому що я тут виросла, ми тут багато чого навчили. І насправді керівник була для мене другою мамою. Так? Мені тут подобається, і тому я продовжую тут займатися, допомагати трошки. Також співаю старшими дівчатами, з меншими, допомагаю якісь концерти влаштовувати. Коли нас було 25 років, мені подобалося, коли ми їздили в Прагу з намистом. Дрезден їздили, в Німеччину. Дивував ансамбль не лише цікавими піснями, а й різнобарвним вбранням учасників колективу. Сорочки, запаски, китиці, калини, червоне намисто. Учасники пишаються своїми костюмами та знають про значення кожного з елементу одягу. Всі костюми ми маємо в українському стилі. Це є або стандартні строї, так. Наприклад, зимові строї наші є гуцульські, є галичанські, так. Є оці костюми ми шили, коли у нас було 25 років ансамблю. Ми собі шили. Тут калина, так, тому що ми намисто, калинова намисто, і відповідно ми в такому такій намистинки, скажімо. Коли ми виходимо в червоних спідничках на сцену, ми всі як намистинки. Строї, насправді всі з собою відрізняються, бо всі мають якусь різну історію. Наприклад, у нас є такі до одних строїв коралі, які нам подарили, коли ми були в Польщі, нам подарили і сказали, що от для таких гарних намистинок такі гарні намисти. У нас є такі гарні червоні коралі. Костюми вони передаються з покоління в покоління нам. Це були дівчата, ще старші колись ходили, перші, там оце вони були ще шили, і вони нам так передаються. Ми стараємося це так якби зберігати, якби така пам'ятка була для нас. Костюми ми робимо стилізовані. У нас не є суто такі якісь, але стараємося ближче так до західних регіонів пристосовуватися, стилізовані. От ці костюмчики, це в нас такі ніби, вони в Зволині. Бо це вони з Волині приїхали. Ми так з Волині, трошечки таки з Гуцульщиною, може, щось зв'язано. Потім дівчатка з калиною. Це ми спеціально робили ті костюми, вишивали, робили стилізоване як під намисто, калинове намисто. І ми так собі уявили, як калина, маємо спіднички, а тут червоні, а тут просто калина є, символізує наше намисто. І ще ми маємо теж в львівських таких традиціях, то дівчатка зараз не одягнуті, то вони мають суконки з плахтами, довгі суконки із плахтами. Вони такі стилізовано вишиті. Привітати ансамбль «Намисто» з 30-літтям прийшли випускники співочого колективу. Відспівала 8 років, це таке, можна сказати, моє дитинство, яке тривало, так вважаю, до кінця школи, бо потім почалися студентські літа, то вже було зовсім інакше. Прийшла я десь в році 92-му, напевне, до Марії Васильівни співати. Наталя в нас співала ще швидше, тому що вона була сусідкою, старша, але... сусідкою Марії Васильівни, і вона почала взагалі, напевне, років. З 5, та? Я трошки старша, я десь з 7 почала. І прийшла, до речі, сюди сама, ходила коліжанка, і так в школі мені розказала, я була дуже задоволена, дуже багато вражень почула від неї, і хотіла, щоб ті враження відчула і я. Прийшла до Марії Васильівни, як прийшла, так і залишилася на всі ті довгих 8, не дуже довгих, але 8 років, тому що атмосфера в колективі була надзвичайно теплою, було надзвичайно цікаво. Відспівала так само роки, напевно, 10, можливо, навіть більше. 11 клас, це багато, більшість з нас вже всі починали розходитися, бо тому що це треба поступати, це треба більше на щось інше, але тим не менше приходили і пізніше, і як треба було завжди, будь-який момент дівчата треба допомогти підспівати, нема питань, Марія Васильовна. Коли скажете, тоді прийдемо, тоді вам поможемо. Ми на цьому виросли,
Ми збиралися і на 25 років, ми збиралися, правда, тоді нас було більше. Якось, напевно, такий був період для всіх кращий, що з нашої групи зібралось було більше дівчат. Нас тоді було, ну, майже в повному складі ми відспівали. Ну, цього разу з наших років то тільки двоє. Хоча є ще старші дівчата, але там, тож, напевно, чим старший, тим більше клопотів, напевно, є. І тому так, ну, так вийшло, що решта всі, напевно, будуть в залі просто дивитися на це дійство. Зал того дня заледве вмістив усіх бажаючих переглянути святковий концерт. Прийшли на свято батьки і бабусі теперішніх учасників. Ми прийшли з 3,5 років, от вже 3 роки нам, ми вже тут є, вже такі постійні були, їздили по закордону ми були цього року, і були ми в Шевченківському гаї виступали, брали участь у великій коляді. З задоволенням вона кожного разу запитує, коли буде понеділок і середа, бо відбувається в нас заняття, і завжди захваті ми йдемо. Ансамбль є лауреатом багатьох фольклорних фестивалів та фестивалів духовної музики як на Україні, так і за її межами. Зокрема, співали уже і в Білорусії, і в Польщі, Данії, Угорщині, Болгарії. Та зупинятися на досягнутому не збираються. У планах колективу ще не одна сцена, місто та країна. Ми були в Данії, ми були в Італії. Польща – це вже для нас було так, як звично. В різних куточках Польщі ми були. Ми були в Будапешті, були ми, в Празі ми були, в Карлових Варах були. В Бресті, то так, дівчатка підказують, в Бресті. Але по Україні теж їздили. Ми їздили в Умань, в до знайомих таких добрих друзів, це в Ладижині було. І вони колись до нас приїжджали, ми поїхали, вони нам Софіївку показали, було дуже цікаво. Діти приїхали з дуже великим задоволенням, з такою зацікавленістю були там. І хочу відмітити навіть те, що в них був екскурсовод, то він сказав, що він таких уважних дітей ще не бачив. І ми в парку співали, там в них є така арка, дуже гарний там звук є, то ми там просто співали і слухали нас. Так що ми об'їздили трошки багато. Найбільше запам'яталися, мабуть, виїзні концерти за кордон. Насправді дуже, дуже добре спілкуватися з іншими культурами. І ми з кожної культури привозимо щось собі. Наприклад, з Буковини Татаршанської ми привезли цілу в'язанку горальських пісень, яку ми часто тут виконуємо. Насправді дуже цікаво, тому що мови співзвучні між собою. Також, що цікавим було, то, наприклад, весь різдвяні часи, коли ми ходимо колядувати. Ми вже маємо дуже багато своїх, коли нас запрошує, нас друзі наші шанувальники, скажімо так, вони нас запрошують, ми колядуємо. І це дуже такий, знаєте, час, коли такий сімейний. От ми тоді стаємо справжньою сім'єю, насправді, і це дуже, ну, нас зближає. Ми їздили в Чехію, то було дуже красиво. Ми їздили, то ми святкували День України, День Незалежності України. Ми святкували в Чехії, зі всієї України приїжджали, зі всіх міст приїжджали колективи. Ми співали різні пісні, танцювали, грали на сопілиці, це було дуже красиво. Ми були День Львова, дуже красиво було. Ми багато де їздили, ми дуже багато їздимо. Нам це дуже подобається, ми то робимо від щирого серця. Ми познайомилися дуже багато людьми, які там живуть, але вони з України, але все одно там живуть вже дуже довго. Ми старші, ми більше їздили, багато чого дізналися, традиції всі, ми стараємося їх робити. Марія Васильівна, наша керівник, дуже нас любить, піклується за нас, переживає завжди, старається, щоб ми знали багато чого, вчить нас, вона нам замінює практично маму. Творці прогресу, науковці торжествують. Всесвітній день науковця відзначали 10 листопада. Учені всього світу в цей день намагаються зустрітися зі своїми колегами, обмінятися своїми науковими знахідками і вирішити ті чи інші наукові проблеми. З нагоди Всесвітнього дня науки у Львівському будинку вчених відзначили і львівських науковців. Я науці приділяю досить багато уваги, але скажу, що ось я навчався у фізико-математичному ліцеї. Потім навчався, скажу, у Києві на радіофізичному факультеті, а потім поступив сюди на роботу, мене взяли в інститут. Я ось брав участь у олімпіадах всеукраїнських для студентів, тобто, знаєте, я там теж мав нагороди, але от вже в університеті, якби,
відношенню у науковій роботі, то вона, мабуть, перша така. З професійним святом знавців точних наук привітав і голова Львівської облдержадміністрації. Понад 100 молодих працівників отримали грамоти та чималі грошові винагороди від держави. 11 та 8 тисяч гривень. Для безлічі науковців це були перші нагороди такого рівня. Преміювали, перш за все, молодих перспективних працівників. Такі урочистості відбуваються вже в 12-те. 12 років поспіль обласна державна адміністрація вручає молодим фахівцям, молодим аспірантам, вченим, які заслужили на увагу, які в різних галузях досягли великих успіхів. І нагороджуємо 12 років поспіль цих молодих аспірантів, цих молодих людей. Для чого важливо? Важливе, звичайно, що важливе це питання, що молодь, яка вносить нові корективи, нові свої бачення в науковій сфері, соціальній сфері, в народному господарстві, які сьогодні показали великі результати, і вони, безперечно, будуть корисними для нашої роботи подальшому. Наука завжди була справою одиниць, які будували незрозумілі суспільству теорії і проводили неймовірно складні експерименти. Заняття наукою користувалися повагою, але й були ознакою дивацтва. Але на початку минулого століття наукові диваки дізналися так багато, що їхні знання почали втілюватися у технології. Електричне світло, автомобілі, перельоти через океан, телебачення, антибіотики, щеплення – все це значно покращило якість і тривалість життя. Тож важко уявити, що у науковців ще на думці і яких вершин може досягти наука за кілька десятків років. Це все, що ми маємо для вас на сьогодні. Вже за 7 днів чекайте на свіжу порцію освітніх новин на ТРК Львів. І наостанок пам'ятайте, що навчання – це скарб. І вчитися ніколи не пізно. На все добре!